Хмельничанин Андрій постує вже не вперше. Каже, головне у цей період – не відмова від жирної їжі, бо піст – це дещо значно більше. Відповідно до православних традицій, ті люди, які постять, це не є щось надзвичайне. Вони, за великим рахунком, не повинні це розказати на кожному кроці. Тому що це досить такі інтимні речі. В першу чергу, це духовне зміцнення, духовна підготовка. А якщо це просто дієта, то це дієта. Можна відмовитися від маленької якоїсь речі, до якої ви звикли, це вже буде подвиг. Не обов'язково це лягати на амбразуру чи відмовлятися тотально від їжі. Це може бути малесенька річ, відмовитися від комп'ютерних ігор, відмовитися від перегляду серіалів. А церква рекомендує під час різдвяного посту відмовитись від яєць, м'ясних та молочних страв. Утім, священики наголошують, піст – це радше певний внутрішній настрій та найкращий час для молитви. Інакше він ризикує перетворитись на банальну дієту. А лікарі додають, постувати варто не усім. Перш за все, це є діти. Така категорія населення, як люди, які хворіють на хронічний гастрит, панкреатит, виразкову хворобу шлунка та дванадцятипалої кишки, може визивати загострення цих саме основних захворювань. Хворі всі, що мають діагноз анемії, також їм не бажано дотримуватись посту, вагітним жінкам та жінкам, які годують дітей своєю груддю. А тим, хто все ж таки вирішив дотримуватися посту, медики радять робити це правильно та обов'язково враховувати, що харчування має бути раціональним, навіть якщо це виключно пісні страви. Постити – це не значить заборонити всі продукти. Їхнє харчування має бути все-таки залишатися раціональним. Якщо ж ми відмовляємося від тваринних продуктів, білки, які є в тваринних продуктах, мають бути замінені на рослинні білки, які утримуються у фасолі, в горосі, в горіхах. Залізо ми маємо поповняти яблуками, гречаною крупою, вівсяною крупою. Кальцій утримується в таких продуктах, як кунжутне насіння, морська капуста, ті самі соя. Психологи ж радять до посту ретельно готуватися, бо піст – це своєрідний вихід із зони особистого емоційного комфорту. Один з хороших варіантів – це те, що якби надати собі право вибору. Так, я можу там з'їсти, я можу це зробити, але чи дійсно я цього хочу? Чи дійсно мені це потрібно? Так, я там можу порушити піст, я можу з'їсти там ковбаску, м'яско, ще щось, але добре. Ну, я це зроблю. Чи дійсно мені це потрібно? Мені це дійсно принесе користь, мені це принесе радість. Тобто, таке міркування з самим собою, розмова з самим собою. Тож, постувати чи ні, кожен має вирішувати сам. І робити це варто за покликом серця, а не віддаючи дань моді. Потрібно лише дати лад власним думкам та вгамувати не завжди позитивні емоції. Тетяна Присикар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.